У Дніпрі учні розробили розумну маску. Винахід розпізнає гостре респіраторне захворювання і коронавірус. Уся справа у датчиках. Як спеціальну штангу, на якій закріплені датчики, які розміщуються біля носа. Тому ми, якщо одягаємо маску, то вони розміщуються прямо біля носа та можуть використовуватися. Показники датчиків – температура тіла, рівень кисню у крові, частота дихання та серцебиття – надходять на смартфон через Bluetooth. Далі ці дані можна відправляти сімейному лікарю, говорить Артем. Підключаємося до нашого пристрою та нажимаємо «Сканувати». І показники зараз прийдуть через 30 секунд на телефон. Прийшли показання. Було 58 вдохів, тобто це доволі багато, але це можна списати на те, що я спочатку говорив. 76 ударів, 36,6 температура тіла та сатурація крові 97%. На цьому розробники не зупиняються. Хочуть удосконалити маску, зробити її зручнішою. Ми хочемо усю частину з мікроконтролером розмістити ось у цьому місці. Тобто, щоб не було ось цього неприємного великого блоку, тобто це буде набагато красивіше. Також датчик пульсоксиметрії та оксигенації крові буде розміщений ось тут, на вусі. Далі маску збираються протестувати на людях. Потім її можна буде використовувати усім бажаючим, говорять розробники. Адже, кажуть, вартує вона небагато – 500 гривень. Ми тепер можемо обговорювати те, що є ризики у людей, які можуть заболіти, є ризики у людей, професіоналів, які допомагають людям не заболіти, допомагають людям вилічитися. І їм потрібні спеціальні маски з більш високим рівнем захисту. І ці маски реально створювати. Зі своїм винаходом дніпровські школярі збираються взяти участь у світових змаганнях з робототехніки у США. Галина Гусак, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».